Вітати усіх телеглядачів, які планують найближчі 45 хвилин провести із нами. Після невеликої перерви, пов'язаної з технічними запитаннями, ток-шоу «Ліцеїст» знову на ваших екранах. Усі, хто не байдужий до життя підростаючого покоління та сумніваються у виборі майбутньої професії, будьте спокійні. Ток-шоу «Ліцеїст» буде намагатися відповісти на усі ваші запитання та розвіяти будь-які сумніви. А сьогодні експертами у нас будуть директор департаменту освіти Буняк Володимир Володимирович, заслужений працівник освіти, директор закладу школи ліцею номер 7 Сухомовський Олександр Григорович та пані Тетяна Нікіфорова, директор Центру розвитку персоналу «Геліос». Ну що ж, час розпочинати блок «Юний лідер». Перед тим, як надати слово нашим лідерам, я маю сказати про те, що сьогодні у нас 20-й заключний ефір. І ми зібралися підсумувати результати нашої роботи. Про те, які висоти за цей рік підкорили лідери, зараз. Маша, Настя. Доброго дня, мене звуть Коберська Анастасія, і сьогодні хотілося б підвести підсумки усього навчального року. Дійсно, цей рік для омбудсменів був досить плідний, адже цього року сформувалась нова четверта каденція, і ми обрали нового координатора та помічника координатора. Також ми проводили проекти минулих каденцій, привносили якісь свої ідеї, зокрема, це був моніторинг шкільних їдалень. Ми проводили право для наймолодших, неодноразово відвідували промінь, Центр соціальної реабілітації для дітей-інвалідів. Також ми проводили багато тренінгів, зокрема, це «Ми проти насильства», профілактика ВІЛ-СНІД. Також проводили багато рейдів. Дійсно, я все зараз, напевно, не зможу перерахувати, тому що їх є досить багато. Хотілося б подякувати усім тим, хто нас на протязі цього року надихав, нам допомагав. І, звичайно, подякувати ток-шоу «Ліцеїст» за можливість тут показати, продемонструвати всю нашу діяльність. Дякую вам за це. Що ж, я приєднаюся до побажань, які тільки що сказала моя колега Анастасія, але не можу не відмітити, звичайно, і працю, яку за 2013-2014 рік зробили наші лідери. Адже крім того, що були сформовані і нова наша рада, адже 9 представників, на жаль, покидають раду, адже вони вже є випускниками і надалі працювати вони вже не зможуть, але, впевнено, вони будуть підтримувати, адже вони є активними у громадському житті, але, звичайно, у цьому році були створені і нові проекти. Так, як у 2013 році було вирішено, що це буде рік дитячої творчості, то ми почали реалізацію проекту «Дитяча творчість без меж», у якій почали реалізовувати такі акції і проекти, як «Хвилина слави у Вінниці». Звичайно, були вибрані найталановитіші учні, найталановитіша молодь нашого міста, яка представила свої таланти, свої вміння, і, звичайно, були проведені різноманітні флешмоби. Мови, такі як «Голуб миру», у якому приймали участь усі заклади нашого міста, і до Дня миру, і до єдності України, адже у зв'язку з таким часом, який зараз у нас в Україні, це є дуже важливим. Також були проведені і традиційні конкурси, такі як «Лідер року», «Правова модель учнівського врядування», у якому 7-й ліцей став переможцем. Звичайно, були проведені і традиційні проекти, такі як «За межами рідної школи», коли лідери і взагалі активісти учнівського врядування змогли отримати більшого досвіду у своїх знайомих, у своїх також колег у інших школах, показати, як працює їхнє врядування, і взяти для себе щось нове, побувавши тиждень у іншій школі. Також це був і школа лідерів, де лідери змогли навчитися, як правильно організовувати свою діяльність ораторського мистецтва, лідерського мистецтва. Також змогли показати себе, чого вони навчилися у дебатах, які для них проводилися. І, звичайно, не можна не відмітити те, що у кінці навчального року була проведена звітно-виборча конференція, про яку ми вже говорили на попередніх ефірах, де було визначено план на майбутнє, тобто план на 2014-2015 рік, вибрана нова рада, і, звичайно, кожен президент учнівського врядування звітував про свою діяльність.
Дякую. А ми бажаємо вам не зупинятися на досягнутому і впевнено крокувати вперед. А у нас на черзі блок «Дорога, яку ми обираємо». Ще у першому ефірі нашого ліцеїста ми говорили про те, що питання вибору професії постає перед людиною ще змалечку. Про те, ким хоче бути наша малеча, далі у сюжеті. Ким ти хочеш стати, коли виростеш? Я хочу в майбутньому стати дизайнером-модельєром. Ким ти хочеш бути? Вчителем. А ким ти хочеш бути, коли виростеш? Солдатом. Я хочу стати адвокатом. А ти ким хочеш бути? Я хочу бути перукарем. Щойно учні 1 В і 1 А класів поділилися із нами своїми мріями. А цікаво, чи зміняться вони, коли дітки підростуть, і взагалі що може впливати на їх вибір? Наші шановні експерти, як ви думаєте? Прошу, Олександр Григорович, Володимир Володимирович. Ну, це чудово. Зараз дивився з таким захопленням на цю малечу, згадував себе маленьким, тоді хотів бути льотчиком, пограничником, тоді модно було, потім стали модно космонавтами. Це трошки неправильна тенденція, на мою думку, коли починається саме мало. Тут більше вплив іде батьківського досвіду, іде батьківського прикладу і суспільних модних якихось таких надбань. А дуже добре, що з часом дійсно висвітлюється певний потяг до майбутньої професії. Мені дуже сподобалося, я весь час це повторюю, прозвучало в якійсь нашій студії, в ефірі, що вибір професії – це друге народження. Тому що людина може бути щаслива тільки, коли вона народжується. І ось на протязі багатьох років ми зараз бачимо в нашому ліцеї, особливо, коли починається набір на перші курси, на треті курси, де учні практично вже свідомо намагаються опанувати свою майбутню професію, займатися ранньою допрофесійною підготовкою. І, як правило, досвід показує, що цей вибір абсолютно правильний. Є певні часи, коли хтось там на певному етапі міняє професію, але це дуже обмаль. І навіть минулий рік показав, що взагалі 78% наших випускників почали тримати свій шлях вищих навчальних закладів самі за тими напрямами, які вони 2 або 4 роки опановували в нашому ліцеї. Особливо більше це медичний відділ 87% і комп'ютерний дизайн це 78%. Це той показник, який ми повинні дати дітям. І приємно, що наша з вами передача, наше з вами оце спілкування в ефірі, воно також допомагає дітям не тільки учням, не тільки в даному випадку ліцею, а нашій учнівській громаді Вінниці допомогти обрати свій певний шлях в майбутньому для того, щоб бути самодостатньою, спроможною, щасливою людиною. Володимир Володимирович, ваша думка? Ну, як на мене, перш за все, я хотів би акцентувати увагу на тому, що є таке поняття, як династії. Да? Династії в тій чи іншій професії, тому-то велику роль відіграє сім'я. І сім'я, якій дитина живе, в тій аурі, в якій вона зростає, вона бачить ті чи інші проблематику тієї чи іншої професії і одразу визначається, чи до вподоби, чи не до вподоби дана професія. Абсолютно правильно сказав Олександр Георгійович відносно того, що професія повинна бути вибрана таким чином, щоб потім ти, зв'язавши з нею все життя, відчував себе самодостатньою і самореалізованою дитиною, а в майбутньому і людиною. І тому-то, вибираючи професію, бажано, щоб, крім того, що ми говоримо про династію, ми враховували своє власне «я», власне вподобання, розвиток власного «я», тоді буде можливість нам самореалізуватись. І ще я хотів би побажати, тому що ми колись тільки починали цю першу передачу, у нас була, я говорив, саме головне, що ви поступали в той чи інший вуз не із-за того, що подружка чи друг йде в той чи інший вуз, а поступали саме з-за власного вибору, і тоді ви будете щасливі в своїй професії.
Ви знаєте, коли ми обирали загальну тему ефірів саме про орієнтацію, ми спершу дещо вагалися, адже на перший погляд тема досить одноманітна. Але вже в процесі підготовки до кожного з ефірів ми зрозуміли, наскільки тема є глобальною, наскільки її можна розкрити, вона є актуальною і може бути цікавою. Ми також говорили про ті фактори, які впливають на вибір професії. Особисто моя думка те, що на вибір професії впливає не тільки відміни навчання, чи взагалі твій рівень знань, а те, в якому суспільстві ти розвиваєшся, наскільки ти активна людина, наскільки ти активно береш участь у громадському житті. Студія, як ви вважаєте, що впливало найбільше на ваш вибір, коли ви, наприклад, вступали до ліцею? Яна. Доброго дня, мене звати Яна Шафран, учениця 11-го ЛК. Я навчаюсь на лінгвістичному курсі, закінчую вже точніше. І коли я вступала, мені подобалось вивчати мови. І якби це був мій основний орієнтир. Це якби моє захоплення, і я віддалася своєму «я», і тому вирішила зробити якби з хобі професію, можна так, і от зараз продовжую і закінчую. Є, у мене є друзі, які протягом навчання вони змінювали профілі, тому що вони розуміли, що це не їх, а я зрозуміла, що в принципі це моє. Ми ще повернемося до профільності навчання. Юля. Доброго дня, мене звуть Коба Юлія, я закінчую економічне відділення нашого ліцею. Чесно кажучи, крім того, що в мене був якийсь там хист, певна зацікавленість в тих предметах, які є профільними в економічних класах, мені ще, як на мене, так, відігравало важливу роль те, що в суспільстві професія економіст зараз досить поширена, досить актуальна. Якби з однієї сторони говорять, що економістів багато, з іншої сторони говорять, що хороших економістів мало. Ну і якби це було таким певним стимулом для того, щоб в 8 класі саме піти на економічний профіль навчання. Вже другий сезон поспіль ток-шоу «Ліцеїст» говорить про профорієнтацію. Олександре Григоровича, можна сказати, що це була ваша ідея, ви наполягли на тому, що профорієнтація є досить актуальною. Ну, це так, от зараз, правда кажуть, що устами младенця глаголять істина. Ну, вже не младенець, але що младенець, Яна точно це про це сказала, що були, були декілька ліцеїстів, які міняли свій профіль. Я думаю, це саме велике надбання нашої ліцейної освіти. Це велике надбання нашої передачі, які діти існують. Тому якщо я зрозумів, що я випадковий пасажир в купе, яке мене везе не в ту сторону, то я буду приносити, не буду приносити користь, я буду приносити зло прямо таке. А в першу чергу буду приносити зло самому собі. Тому що коли я не впевнений, уявіть собі лікаря, який випадково попав до операційного стола, чи вчитель, який випадково прийшов в школу і закриває двері, а перед ним сидить 36 учнів. Це ж просто жах якийсь. Тому от саме головне, це ситуація і суспільна, і особливо ми весь час кажемо про профільне навчання. Воно дійсно повинне профільне навчання, тобто допрофесійна підготовка в старшій школі, вона однозначно повинна бути для того, щоб дитина могла зрозуміти, подивитися на всі ці напрями, які існують. Подивитися не тільки на, знаєте, таку фасадну сторону, тому що у нас, як в житті нашому, пройдемося, фасади дуже красиві, а зайдемо з тилу, і там зовсім інший якийсь вигляд є. За всі види роботи. Часто бувало, що наші ліцеїсти, побувши на практиці, наприклад, в будинку пристарілих, казали, ні, це не моє. Я не буду ніколи медиком, це не чудово. Чи юристи прийшли на практику до залу суду, наприклад, я ні, це не моє, я ніколи не буду. Це надто надзвичайне, це саме головне. І тому стало ось це на загалі. Тому з питання профорієнтації, вона завжди стояла одним із таких важливих щебелів освітньої діяльності в навчально-виховному процесі. І оця ідея, коли ми через школу через телешколу «Ліцеїст» намагалися розширити її, вона, на мою думку, принесла дуже велику користь. Я передивився і передивляюся однозначно не один раз всі ці передачі. І хочу сказати, що вроді досвід такий є, але по ряду якихось професій, ці зустрічі, які були з фахівцями, я для себе зробив такі величезні відкриття. В першу чергу по той стороні, яка притаманна цій професії. І дякую нашій колезі, який зараз скаже про деякі оті якраз тюньові сторони кожної професії, кожного напрямку, які існують, для того, щоб не розгубитися в житті. В цьому я бачу якраз
той наш напрям і особливо позитивну сторону нашої телешколи ліцеїстів. Мої колеги мають певні думки. Тіана? Так, я хочу підтримати Олександра Григоровича з тим, що профільність навчання справді допомагає, якби час – це гроші. Не втрачати час, зрозуміти, що твоє, що не твоє. І якщо ти робиш помилку, то піти на твій вірний шлях і не втратити дорогоцінні секунди, ну, якби своєї дороги. Так, дякую. Пані Тетяно, ви є нашою незмінною експертиною кожного ефіру. Кожного ефіру ви акцентуєте нашу увагу на тому, як потрібно правильно вибирати професію, на що потрібно в першу чергу звертати увагу. Що ви нам можете сказати, вже підводячи риску? Останнє час мій дитина пішов в перший клас, от уже його закінчує, і ми активно вивчаємо математику. Я завжди достатньо холодно к ней відносилась, но наконец-то прийшов період, коли я її дуже уважаю, і для мене зараз дуже важні стали цифри. І якщо ми візьмемо цифри, то статистика – вещь упрямая, і проти неї, як говориться, простите за сленг, не попреш. Класичний процент – 20% сотрудників делает 80% работы. И по статистике 75% людей не любят свою работу. То есть, грубо говоря, если мы подытожим, то эффективность сотрудника – это практически то же самое, что и любовь к работе. Да? То есть, да, мы можем работать достаточно неплохо, даже если мы не любим что-то делать. Но мы должны понимать, что абсолютно в каждой профессии, абсолютно в каждой есть свои сложности. Мы говорили об адвокатах, и мы говорили, что адвокат – это не профессия, это стиль жизни. Человек работает 24 часа в сутки. К этому нужно быть готовыми. И когда каждый день вы на пути видите какие-то сложности, только любя то дело, которое у вас есть, вы сможете с этими сложностями справляться. Если мы возьмем экономистов, да, Юль, тут сложности. Сложность какая самая основная? Все время болит голова, закипает мозг, болят глаза, потому что постоянно нужно анализировать, думать, бешеная ответственность, нужно искать моменты, как оптимизировать организацию. И если ты не в состоянии, если ты каждый день идешь на эту работу как на каторгу, твоя личная эффективность, ребят, опять же статистика, падает на 80%. И это просто колоссальные цифры. Я не хочу говорить какие-то страшные слова, там ужасающие, невероятные, но тем не менее, всего-навсего нужно просто выбрать профессию по душе. И есть такое выражение, если вы любите свою работу, вы не будете работать ни дня. Вы будете заниматься своим любимым делом. Вот, в принципе, и все. Студия. Доброго дня, мене звати Анна Сурсаєва, і я хотіла б дещо вам заперечити. А оці 75%, які не люблять свою роботу, можливо, для них в цій каторзі подобається оплата цієї роботи, і вони, можливо, це не любов до самої професії, але ціна, яку вони, гроші, які вони за це отримують, їх приваблюють, і тому вони далі продовжують з цим працювати. Можливо, це Ань, опять же, статистика, внешня стимуляція, либо внутрішня стимуляція. Що таке стимуляція? Це якийсь фактор, який зі сторони, який заставляє нас працювати хорошо. Это могут быть условия труда, это может быть хороший руководитель, это может быть великолепный коллектив, это могут быть корпоративные праздники. Сюда же входит и высокий уровень заработной платы. К сожалению, удовлетворенность этим стимулом всего 3-4 месяца. То есть пока человеку платят очень хорошо, его эффективность, ну, в среднем, да, может быть и 6 месяцев, может быть и 2 месяца, будет равна там 4 месяцам. Да? Но если мы возьмем основную массу людей, то не все же профессии высокооплачиваемые. Но все равно люди и не любя эту работу, и не получая достаточные деньги, достаточную зарплату, все равно там находятся. Моя позиция в этом плане, ребята наверняка знают, и мы встречались на тренингах, моя позиция однозначная. Деньги не имеют никакого смысла, пока ты не полезен в этом обществе. Никакого нет смысла делать что-то, пока ты не являешься ценностью для общества. И когда ты занимаешься делом качественно,
ты можешь и позволить себе и зарабатывать соответствующие, если ты выбираешь там, да, определенное направление. Деньги не имеют никакого значения без того, насколько вы полезны. Статистика, наведена пані Тетяною, викликала досить таки бурхливу дискусію. Андрію, прошу. Добрий вечір, студія, Козак Андрій, 7-й ліцей. Ви знаєте, Тетяна Михайловна, я, напевно, з вами погоджуся, щиро погоджуся і, напевно, трохи заперечу Ані. В силу того, напевно, що от своїх таких, напевно, не зовсім глобальних, але тим не менш з досвідом життєвих висновків, я, власне, дійшов такого висновку, що я в житті хочу бути щасливим. І опираючись на життєві факти моєї родини, на те, що там моя мама, мій тато багато присвячують роботі, і це, якщо говорити про цифри і відсотки, то це в відсотковому співвідношенні досить таке велике число, то, напевне, я уявляю себе в майбутньому житті, напевне, в моєму житті це буде точно так само. І висновок просто лише один. Якщо я хочу бути щасливим, то моя робота мусить бути, напевно, моїм хобі, мусить приносити мені задоволення. Якщо вже так більш глибше матеріалізуватися і говорити про гроші, то, напевне, я хочу сказати, якщо людина профі, якщо вона отримує задоволення від того, що вона робить, то, по-перше, гроші їй стають неважливими, а, по-друге, вона і так зароблятиме достатню кількість грошей для того, щоб задовольнити себе. І мені здається, що то, що, знову-таки, якщо брати в відсотковому співвідношенні, те задоволення, яке приносить професія, буде, напевно, перекривати можливу нестачу того матеріального доходу, який маловірогідний, але тим не менше. Яна, я бачу, ти теж хочеш висловитись, прошу. Я хочу доповнити і підтримати Андрія, і тих, хто мене теж підтримує, що я вважаю, що людина повинна жити на цій землі, жити з великої літери, а не бути рабом. Людина може або заробляти гроші і працювати, і отримувати задоволення. Робота – це життя. В принципі, це наше відображення нашої душі. А можна работати російською мовою від слова «раб». Тому я за життя з великої літери. Це дуже добре, про таке скажуть. Іду на роботу і йду работати. Завжди не задовуюсь над цими короткими там фразами. Я приведу небольшой пример. Мы в обучающих семинарах для взрослых по личной эффективности очень часто начинаем с такой интриги программу. Ребят, поднимите руки, кто работает на себя. Ну, поднимает где-то так 5-10%. Я говорю, а все остальные на кого работают? Да, то есть это такая интрига. Я говорю, а вы на кого работаете? Разве вы не на себя? Да, у вас есть начальник, да, у вас может быть там собственник над вами, но вы все равно, это ваш сознательный выбор. Ну, всего-навсего, очень все просто. Володимир Володимирович, можливо, ви не погоджуєтеся з думкою наших ліцеїстів? Ну, справа в тому, що люба думка, вона повинна бути врахована, це 100%. А саме головне, ви розумієте, в чому справа? Головне в тій чи іншій професії, яку ви вибрали. Визначити, щоб вона була близька до вас, до власного «я». Це перше. А по-друге, незалежно від того, яка оплата тієї чи іншої професії, як тільки ви досягаєте найвищого свого професіоналізму, якість вашої роботи стає ще кращою, повірте мені, оплата праці буде не за горами, будемо так говорити. І тому, то, вибираючи ту чи іншу професію, саме головне, щоб вона була близька до вас, це перше. По-друге, щоб ви були найкращими, могли стати найкращими в своїй професії. А це, само собою, вже говорить відносно оплати праці. Ще однією моєї колеги також є певні міркування. Оля. Доброго вечора. Шинкарук Ольга, 11Е. Мені хочеться також додати про людей, які думають, що вони витрачають свій час, шукаючи собі професію. Мені хочеться сказати всім цим людям, що вони не витрачають свій час, вони дають собі можливість, вони дають собі шанс, і це прекрасно. Бо знаєте, навіть випускники, які вступають не на той напрям, вони так ніби розчаровані своїм вибором. А я думаю, це прекрасно. Це тільки розвиток всебічний, і це можливість дати собі побачити щось інше, а потім обрати свій шлях, який, власне, буде правильним. Я думаю, безумовно, усім нашим ліцеїстам, і мені у тому числі, приємно, що ми навчаємося у досить рейтинговому закладі порівняно з іншими школами міста. І я думаю, що профільність навчання також має тут велику роль. Нещодавно у нас був День школи, навіть особисто я, коли бачила, коли директор викликав на сцену усіх тих переможців олімпіад, різних конкурсів, їх чисельність настільки велика, що я задумалась, от класно, що у нас є дійсно профіль, і кожному це дає можливість зосередитись на тих предметах, які йому необхідні. Саме
саме тому ми така велика сила і така велика родина, яка може направляти і спрямовувати усі свої сили в потрібне русло. А зараз ми переглянемо невеличкий сюжет про те, як про те, що саме думають про профільність наші ліцейні батьки, наші порадники і педагоги закладу. Якщо ми говоримо про профільність навчання, ми повинні в першу чергу розуміти, що відповідно до тієї концепції, яка вже на сьогоднішній день затверджена Міністерством освіти профільності навчання, учнів є можливість визначитися. Визначити своє майбутнє. Профільне навчання, про яке останнім часом почали говорити, вже більше 20 років існує в нашому ліцеї. Економічне відділення готує, ну як сама назва говорить, про те, що готує в майбутньому спеціалістів в економіці. Це найрізноманітніші економічні спеціальності найрізноманітніших вузів. Дитина, яка йде у особливо після 9 класу, вона вже має чіткі, більш-менш чіткі уявлення про те, ким вона хоче стати. І ось ця профільність навчання, вона допомагає їй у цьому. Медичний профіль це лікарі, це здоров'я нації. І нація має мати лікарів, і гарних лікарів. А профіль дозволяє заглибитись в предмет. Одна з моїх учениць сказала, я розумію предмет, і я від цього отримую задоволення. Дизайнерський напрям творчий, тому дає людині можливість реалізувати свій творчий потенціал, збагатитись духовно, повніше виразити свій настрій, емоції і почуття. Наші юні дарування мають можливість здобувати додаткові навички і уміння. І, можливо, для когось вони стануть майбутньою професією. Ну що, думка вчителів нам зрозуміла, але усе це робиться для нашого підростаючого покоління. Ваша думка, студія, Юля. Так, як я вже говорила, я вчусь на економічному профілі. Ви знаєте, от стосовно, моя думка стосовно профільного навчання, це чудово, навіть в тому плані, що наші вчителі, наші батьки дають нам можливість спілкуватися з людьми, які безпосередньо працюють за цією професією в житті, навіть в рамках телешколи ліцеїст, в рамках наукових колективних проєктів. Досить часто організовуються різні зустрічі з педагогами, з викладачами з університетів, тому що, ну от стосовно мене, я знала, що я хочу вступати на економічний профіль. Однак він надзвичайно широкий, і куди далі йти, в мене розбігались очі. І саме на одному з таких ефірів, коли я поспілкувалася з професором, він мені дав зрозуміти, чого я хочу, чого я не хочу, і куди мені варто йти, щоб краще себе реалізувати, щоб потім не сидіти на роботі і думати, Боже, коли це закінчиться. Женя. Особливо для мене профільність нашого ліцею дуже допомогла. Я не розсіюсь на купу різних предметів, а я зосереджую свою увагу на двох головних предметах в моїй економічному відділенні. Це географія і економіка, які допоможуть мені при вступі в вищий навчальний заклад. Українська мова і математика. Безумовно, у нас ще є факультативи, які також нам, я думаю, дуже допомагають. Але якщо говорити про профіль, то кожен дійсно має можливість навчатися тому, що йому пригодиться у майбутньому житті. Шановні експерти, скажіть, що окрім профільності також може впливати на вибір професії? Володимир Володимирович, коли з вашого досвіду, коли ви були молодим юнаком, ви вирішували, ким стати у цьому житті, як ви мислили, як ви розмишляли над тим, ким мені стати? Я скажу так, що великий вплив має суспільство і суспільна думка. В свій час, коли я завершив загальноосвітню школу, було дуже популярним бути інженером. Професія, політехнічний інститут, попасти було досить і досить складно, тому що конкурс був дуже високий, всі йшли на дану спеціальність, і це був, ну, будемо такий бум на професії, те ж саме, що зараз відбувається з професії економіста, юриста там і так далі. І суспільна думка має велике значення для всіх дітей, які завершують вищий учбовий заклад. І тому, то ми хочемо чи ми не хочемо, ця суспільна думка впливає. Зараз модно дані професії, про які я сказав, юрист і економіст, і зверніть увагу, який у нас конкурс при вступі на дані спеціальності.
І тому-то це потрібно враховувати. Але знову ж таки, я хочу сказати, що, знаєте, все-таки, коли ми вчимося в школі, от, ми обов'язково звертаємо увагу на ті чи інші зустрічі, які відбуваються в межах школи, за межами школи, з тими чи іншими професіоналами тієї чи іншої справи. І ота профільність, про яку тут ми з вами говоримо, вона має величезне значення. Тому що коли ми говоримо з висококваліфікованими працівниками тієї чи іншої професії, неважно, яка професія, і якщо ви вбачаєте в цьому своє власне я думаю, що обов'язково потрібно поспілкуватися з даними людьми, а потім вже приймати відповідне рішення. Безумовно, ми не можемо оминути ще одного важливого питання – прямі ефіри. Ті самі прямі ефіри, їх можна вважати профорієнтацією. Адже якщо подумати, скільки часу і сил ми вкладали, і взагалі скільки наших суспільних зусиль було затрачено так, на роботу цього проєкту, то можна дійти висновку, що дійсно ми взяли для себе дуже багато корисного. Я говорю не лише про тих телеглядачів, які спостерігають за нашими ефірами щосереди по іншу сторону екранів. Я говорю про наших ліцеїстів, які шукали інформацію, які навчалися бути справжніми журналістами у колективу телеканалу «Віта». Чим ці ефіри були корисні нам? Студія, прошу. Так, я хотіла про це додати. Мені хочеться подякувати усьому колективу телеканалу «Віта», адже частково саме завдяки цим передачам я зрозуміла, ким я хочу стати. І я дійсно хочу присвятити все своє життя тому, аби давати людям інформацію, аби дати їм побачити цей світ краще і ширше. І я готова покладати на це всі свої сили саме завдяки цій передачі. Маша? Користуючись нагодою, також хотіла відмітити ці ефіри, адже готуючись до них, ти також розширюєш свій кругозір, ти дізнаєшся щось більше цікаве, ти шукаєш це у різноманітних інтернет-ресурсах, взагалі в книжках, аби зацікавити того телеглядача, який на тебе дивиться, щоб йому хотілося знову і знову кожної середи вмикати цю передачу і дізнаватися щось з неї, щось для себе цікаве. Це є неабиякий досвід і неабияка праця, адже з кожним днем ти розумієш, що тобі потрібно все серйозніше працювати над тим проєктом, який ти зараз маєш, і прямі ефіри дають змогу тобі, звичайно, розширити і твої ораторські здібності, адже коли ти працюєш за аудиторією, це одне, але коли ти не маєш права на помилку, можна так сказати, коли немає отак от перезаписів, це, звичайно, неабияка праця. На правах ведучої хочу сказати, що навіть особисто я також багато для себе змінила. Якщо раніше ми усі думали про одну професію, то коли ми прийшли і почали працювати у прямих ефірах, хоча ну дійсно дуже багато дорослих, навіть коли ми говоримо, вони не вірять, що діти можуть виходити у прямі ефіри. На перший погляд це дійсно дуже важко, але це дало нам колосальний досвід. Я думаю, що дуже багато ліцеїстів у ході роботи навчилися монтувати відео, робити сюжети, брати правильне інтерв'ю, правильно себе подавати, дійсно взяли для себе багато корисного. Я хочу звернутися до шановних експертів і запитати, от наскільки дійсно важливо існування таких проєктів, як телешкола «Ліцеїст», адже фактично вони дають поштовх на майбутнє. Ви знаєте, ви практично самі відповіли на це питання. Я просто сижу зараз, таким отримую таке величезне задоволення саме від того, слухаючи вас, дітей, от важко точно, наша колега підмітила, от зараз поставлю людину, щоб вона просто стала перед камерою, просила дали інтерв'ю, зразу ніякої, все якось незвично, правда? І так сидять діти і вільно спілкуються, і такі розумашки, ми всі підтверджуємо, що ми з вами на чудовій землі, у нас стільки є, дійсно, чудове майбутнє, тому є такі чудові діти. Але коли ми замикаємося тільки в стінах одного навчального закладу, ми обмежуємо просто цей інформаційний простір. Коли навіть до нас приходять деякі з вищих навчальних закладів, завжди приходять, коли збирають тільки невеличку когорту людей, вони також зменшують свій простір. І дуже добре, я просто щиро вдячний. Безмежно вдячний в даному випадку всій телеагенції і керівництву нашої «Віті», яка взяла на себе таку величезну місію випускати в прямий ефір. Це чудова передача, яка не награна, а яка дійсно є. І от користуючись, я хочу сказати величезне спасибі Володимиру Володимировичу Баняку за те, що ми поєднали тут дві речі, щоб діти були в ефірі. Це була наша ідея. Поєднали це питання про традиційної роботи і питання лідерського
питання лідерів, щоб наша громадськість учнівська відчувала, що існує така група лідерів. Ви знаєте, я зараз дивлюся, коли був присутній на фіналі «Лідер року» і двоє наших представників боролися між собою. Ну, не Аліна стала переможцем маленька, а ця чудова, значить, Зірук стала переможцем. Я такий радий був, тому що це наша колега, це член нашої редколегії. І так красиво говорить. Тому прямі ефіри в даному випадку, вони надзвичайно важливі, вони надзвичайно важливі, вони надзвичайно необхідні. Єдине, що, я думаю, що ця передача буде жити, потрібно буде разом посидіти, подивитися, який формат зміниться, яка, може, тематика, зовсім інше підказати. І користуючи нагоду, хочу подякувати зараз нашим випускникам, для яких це сьогодні, ну, я б не сказав би останні ефіри, думаю, дай Бог, щоб для вас були не останні ефіри. А такі от діти, коли попадають на велику, там, на ці ток-шоу, вони вносять свій також загал. Я хочу вам подякувати, побажати вам успіху. І думаю, що ви не витрачали час недаремно, а наші, які і на рік будуть працювати, також будуть будувати нову парасль. І є дуже багато задумок, і у нас, і в департаменті освіти, і в телеагенції «Віті». І я думаю, що така передача буде, тому що це живий організм, а живий організм неможливо просто вбити. Ліцеїсти. Так, це такий живий організм, а живий організм, він завжди багатогранний, з чим я погоджуюся. І про багатогранність можна говорити досить багато, але я, напевне, хотів би заакцентуватися на глобальній ролі, так сказати, загального розвитку, який ми всі тут отримуємо, дякуючи всій тут присутній аудієнції. І ви знаєте, напевно, та, варто було би сказати те, що 10 хвилин безперервної розмови замінює одну прочитану художню книгу, а враховуючи тих гостей, які сюди приходять, і враховуючи теми, на які ми тут дискутуємо і на які ми спілкуємося, просто, напевно, неможливо окреслити кількість сторінок і межі взагалі того, чого ми тут отримаємо. Тому щиро вам дякую, щиро дякую, напевно, всім тим гостям, які приходять, які підтримують, яким цікаво, які мало того, що доносять до нас багато корисної інформації, так і ще й діляться власним досвідом. І, звичайно, дякую всьому ліцею, дякую департаменту, Тетяна Михайловна, вам персонально і телеканалу «Віта». Щиро дякую. Я хочу звернутися вкотре до наших шановних експертів. Кожен з вас вже має блискучу кар'єру і колосальний досвід. Володимир Володимирович, скажіть, якщо б вам довелося ще раз обирати професію, яку б професію ви обрали? Да. Я одразу можу сказати, що не одразу я вибрав цю професію, якою зараз займаюся. Тому що до вступу в армію, от я думав трошечки по-іншому, але вже після армії я зовсім по-іншому став відноситись до професії вчителя безпосередньо. І я вам скажу, що це дається безпосередньо з роками. Тому що людина на певному етапі житті, вона визначається, чи правильно, чи неправильно вибрали мету чи іншу професію. От, щоб професія вибрав ту ж саму 100%, але точно можу сказати, що певні кроки, які я робив би в своєму житті, якби була така можливість, я б робив би їх трошки по-іншому. Це 100%. Олександр Григорович, напевно, ви є нашим одним із наших найвідданіших телеглядачів. Я знаю, що ви дивилися кожен ефір, і у нас було дуже багато професій, які ми встигли розглянути. Скажіть, яка професія імпонувала вам найбільше? Яка професія імпонувала вам найбільше? Ну, без прикрас, звісно, професія вчителя. Я от сьогодні тільки що прийшов, сьогодні була у нас чудова така подія. Ми випускали дітей початкової школи. І от коли на сцену піднялися вчительки перших, як взяли дітей до першого класу і провели їх до четвертого класу, я дивився спочатку збоку, як вони реагували, коли діти виходили на сцену. Це в очах якийсь, знаєте, жах, в очах якась жаль. Як я то подумав, вони повинні їх віддати. Але коли на сцену запросили вчителів, які приймають класних керівників, які приймають дітей до 5 класу, і між ними зразу почалося точитися зовсім інше спілкування, вони ожили, вони почали жити. І не вийшли в залу на батьків. І батьки, по-моєму, батьки просто заздрили тим людям, які знаходяться на сцені. Але це я кажу після того, як я вже
майже 50 років присвятив цій професії. Я сьогодні можу сказати, я дякую Господу, що мені поталанило в житті. Можливо, я б десь мені більше чогось заробив би, але нічого не виміряється грошима. Абсолютно правильно наш колега казав, каже, там ще є наш товариш, от Володимир Ильич, заказав трошки по-іншому. Розговор з сумним чоловіком заміняє три прочитані книги навіть, розумієте? І особливо, коли ми ось тут дивилися шановних представників всієї громади нашої, наукової громади, вони, саме головне, що вони, можливо, допомогли комусь довели знайти свій шлях. Тут є дуже багато ще аспектів. Це неможливо сказати зразу, що я стріляю і зразу попадаю в яблочко в десятку. Різні речі можуть бути життєві. А саме головне, що ми намагаємося з вами зробити, закал дати для себе, для того, що я маю бути сильним, я маю розуміти, що, можливо, десь я чимось помилився, я повинен знайти абсолютно свій шлях. Але правильно, от говорила пані Тетяна, що, знаєте, ремісничество, воно не приносить ніколи користі. І гроші теж не саме головне. Саме головне, коли лягаєш вечором, закриваєш очі, перегортаєш свій день. Так, не так. Ой, скоріше б ранок і піти до себе. Туди, де тебе зустрічають твої колеги, твої труднощі, твої радості. Це моє щастя. Студія. Я можу додати, що у ході ефірів, якщо хтось не зробив для себе конкретний висновок щодо конкретної професії, то хоча б зрозумів та запам'ятав для себе назву професії, яку можна казати батькам при питанні, ким ти хочеш стати. Тому це також важливо, тому що це питання, по-моєму, постійно зустрічається у тих людей, які вже закінчують навчання. І я хочу подякувати експертам за те, що вони висловлюють свою думку та говорять те, що насправді важливо, те, що вони думають і не приховують це від людей та діляться своїми висновками. Яна. Аліно, ти запитувала наших експертів, ким вони, чи змінили б вони свій вибір. Так я хочу сказати, що але на мою думку, Олександр Григорович, він зробив правильний вибір. І ви сказали, що, можливо, ви на іншій роботі заробили б більше грошей, але той скарб і те багатство, яке ви за ці роки виростили, ви наш батько, ви серце ліцею. Ви серце, яке б'ється, і завдяки вам ми такі сидимо зараз. Звісно, ми одна команда, як ви говорите, ми колеги всі, ми всі тут задіяні, але велика вдячність, тому що зараз на цьому ефірі ми розвиваємося, ви розвиваєтесь, а життя – це розвиток, і ми ще даємо можливість розвиватися нашим глядачам. І це велика робота, і мені здається, що це найбільше багатство, яке, не можна виміряти грошима, тому що ми будемо і нашим дітям передавати ці знання. Ось це найбільше багатство. І пані Тетяно, будь ласка, вам слово, підсумовуючи усе сказане нашими ліцеїстами і експертами. Ребят, смотрите, моє точне попадання, ким я хочу бути, було з третьої попытки, з третього вуза. То есть было два вуза, которые мне очень помогли, это педагогические вузы, а потом это факультет психологии, и ни о чем, ни дня, естественно, я не жалею и свою профессию не поменяю, но очень часто опускаются руки. Ты понимаешь, что ты допускаешь ошибки, что-то не получается. Но именно любовь к делу, именно любовь к тому, что ты способен помогать и поддерживать кого-то, именно это дает возможность дальше двигаться. Если мы будем ориентироваться не на нашу мечту, не на наш талант, мы можем просто-напросто потерять гениальных личностей. Таких, представьте, если бы, Да Винчи гнался за копейкой, если бы Мацуев 17 лет не пошел в консерваторию, а пошел менеджером по продажам, приблизительно, да, там неплохо платят. Вот, поэтому у каждого из нас есть мечта, есть талант и есть Божья искра. Главное ее не потерять. А эти эфиры, как для меня, надеюсь, так и для вас, стали каким-то
таким толчком, потому что лидерство, личная эффективность, все это выход из зоны комфорта. Ну, согласитесь, что нам не всегда в прямом эфире комфортно. И поэтому, может, мы сейчас не понимаем эти изменения, но однозначно это очень здорово, что мы не консервируемся, и каждую неделю мы готовимся к таким встречам, нервничаем, переживаем. Поэтому спасибо вам огромное за такую возможность. Всем вам спасибо за работу. И, ну, этот год действительно прошел очень здорово, спасибо. Пані Тетяно, я зараз думаю, що кожен із ліцеїстів розуміє, наскільки нам комфортно у прямому ефірі порівняно із першим ефіром. Наскільки це колосальний досвід. Відверто кажучи, усім моїм колегам мені дуже сумно, що третій сезон ліцеїста, він підходить до свого логічного завершення. І в першу чергу хочеться подякувати людям, які ініціювали створення такого проєкту. Це Департамент освіти, це Володимир Володимирович Буняк, це пані Ірина Кравець, яка разом із лідерами працювала над рубрикою «Юний лідер». Хочеться подякувати нашому шановному директору, нашому батьку Олександру Григоровичу Сухомовському, який завжди нам давав поради і підтримував наші ідеї. Хочеться подякувати усьому колективу, дирекції, адміністрації телеканалу «Віта» за телемайданчик, за те, наскільки класно вони з нами попрацювали і за те, що дали таку можливість відчути професію журналіста зсередини. Також хочеться подякувати нашим кураторам Булейко Ліні Олександрівні та Романові Анні Олексіївні і нашому головному режисеру Крістіні Гройсман, які разом з нами працювали над створенням сценарії. І нашим шановним експертам, які щоефіру приходили до нас і давали гідні настанови. Особливо пані Тетяні та пані Ользі із Центру розвитку «Геліос», які дійсно вже дали нам настільки гарний поштовх для того, щоб ми обрали гідну професію і стали висококласними професіоналами в майбутньому. Це колосальна праця цілого колективу, і я сподіваюся, що вона не пройшла дарма. Я бажаю вам хорошого літа, яскравого відпочинку. Я сподіваюся, що ток-шоу «Ліцеїст» просто йде на літні канікули, і вже з 1 вересня ми побачимося у новому сезоні. З вами була Гизева Аліна, побачимось восени.